Геть корупцію із транспортної системи Миколаєва. Миколаївські активісти зустрілися з міським головою Олександром Сінкевичем та представили підсумки своєї роботи щодо якості надаваних послуг із перевезення громадян. Представники політичних сил та громадських організацій створили ініціативну групу більше року тому. Почали свою роботу з моніторингу ціни на проїзд у маршрутних таксі. Тоді ж з'ясували, що вартість проїзду була завищеною. Перевізники мотивували підвищення тарифу високою ціною на паливо та запчастини. Активісти ж мали власні розрахунки. Ми з кров'ю і потом вибивали з цього управління відділу ціноутворення в міській раді ці цифри, щоб зрозуміти, що закладають перевізники і як нам правильно зрозуміти, з чого складається сам тариф. Ми виявили всю тіньову схему, яка входить цієї роботи, яка відбувається в транспортній системі міста Миколаєва. Ну і відповідно подали заяви правоохоронні органи. Всі правопорушення з боку перевізників, які вдалося зафіксувати активістам, передавалися в транспортне управління. Але профільне відомство їх проігнорувало. Хоча, згідно з договором, якщо перевізник має три і більше порушення, має порушуватися питання про розторгнення договору з цією юрособою. Ми подавали документи і по фактам смертельних ДТП на пішохідних переходах, і по фактам неперевозки льготників, і по фактам порушення інших, которые являются основанием для разрыва, у нас была полностью стена. Міський голова Олександр Сінкевич висловив свої пропозиції щодо покращення роботи транспортної системи міста. В планах мера зробити відкриті торги, впорядкувати зупинкові комплекси та створити нові маршрути. Ми хочемо внести це на общественное обсуждение этих маршрутов. Как бы, чтобы люди, точнее, даже так скажем, чтобы люди привыкли к этим новым маршрутам, хотя как минимум морально. Потом мы это все подумаем, как это сделать в средствах массовой информации, познакомить людей с этими маршрутами. И потом планируем внедрять. Також Олександр Сінкевич запропонував ініціативній групі спільно створити покроковий план оптимізації та прозорості роботи транспортної системи міста. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.